Cenní otci, drogí seminaristy, ulublení bratři a sestry. Jak kožného roku seminarijní spільnoти зустрічаються на своєму з'їзді, який вже черговий раз відбувається у Львівській архідіецезі. Цього разу зібрала нас особлива нагода святкування 25-літнього ювілею відновлення Вищої Митрополічої Духовної Семінарії у Львові. Її історія сягає в далеке минуле, бо свідчат історики нараховує вона понад 300 років існування. Семінарійна спільнота переживала різні часи. Були періоди великого розквіту і часи страждань. Ці останні на багато років зліквідували і зупинили діяльність семінарії. На щастя, ніколи не забуто про її існування та про тих, які творили її історію. Після війни багато священників, вивчених і висвячених у Львові, разом з вірними виїхали до Польщі, не забуваючи про свої коріння. Одним з вихователів, який ніколи не зрікся своєї львівської приналежності, був кардинал Мар'ян Яворський, який, як львівський митрополит, покликав на ново до існування нашу семінарію. З вдячністю згадуємо про нього сьогодні, довіряючи його душу Божому милосердю. Робимо це в цьому особливому місці, у Львівській катедрі, де перед образом Матері Божої Милостивої на протязі багатьох років молився кардинал Мар'ян. З вдячністю згадуємо його сьогодні, дивлячись на реліквії блаженного Якова Стрепи, якого він помістив у своєму гербі, даючи тим самим свідчення єдності з Львовом своєю рідною дієцезією. Ми перебуваємо тут в катедрі посеред святих і блаженних, які становлять міцний фундамент нашої церкви. Вони є нарізним каменем, на якому будується сучасність. Ми знаходимося в серці Львівської архідіецезії, яке ніколи не було зачиненим, саме тут зберігалася спадкоємність, і тут люди благали Божого милосердя, молилися про дар вірності. Якою ж ревною була ця молитва, якщо сьогодні ми можемо тішитися цією вільністю. Як же ми повинні бути вдячними тим, завдяки кому ми маємо цю вільність. Саме в цьому місці слід усвідомити потребу вдячності і пошани. Ми не повинні забувати цих священників і вірних. Священників було на цілу Україну всього кільканадцять. Завжди дивуюся тому, як вони вистояли. Єдиним поясненням можуть бути слова Господа до апостола Павла. «Досить тобі моєї благодаті». Саме ці слова залишаю вам разом з усім багатством історії. Роздумуйте над цим часто. В цих словах ви знайдете втіху в складному часі. Нехай ці слова будуть підтримкою душпастирської радості, щоб не згасла перша ревність. Нехай вони реалізуються в вашому служінні. Нехай стануть дорогою священства. Нехай вони свідчать перед людьми про вашу віру, надію і любов.